Доброго вечора в ефірі Суспільного, телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми зустрічаємося у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – історичний центр Миколаєва. Зберегти не можна зруйнувати. Саме про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії. А я вам представляю наших гостей. Ольга Скарлат, головний спеціаліст відділу закладів культури та охорони культурної спадщини управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю, Ольго. Та Володимир Сисоєв, архітектор, голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки архітекторів України. Вітаю. Ми щороку втрачаємо все більше і більше об'єктів культурної спадщини. Особливо це питання гостро стоїть в питанні серед видів пам'яток за видом археологія і архітектура. Саме про те, що формує історичну частину будь-якого міста історичного. Взагалі-то наше місце, воно є унікальним тим, що воно зберегло деякі об'єкти архітектури, а також забудову, яка була запланована ще Іваном Ігоровичем Старовим в далекому 1790 році. Дійсно, Миколаєву досталось історичне наслідя культурне. Його однозначно треба зберігати. Только хотелось бы, чтобы мы сберегали действительно именно культурное, историческое, значительное наследие, а не растрачивали свои силы на сбережение каких-то второстепенных, скажем, объектов, которые, ну, не всегда с точки зрения специалистов-архитекторов по праву относятся к памятникам архитектуры. Мы повинні зберігати всю історичну частину міста. Ну, це такий коротенький коментар. Время і предыдущие епохи очень сильно не пощадили целостность этой среды. Эта среда на сегодняшний день, мне кажется, представлена фрагментарно. За постановою Кабінету міністрів будь-які реконструкції, а також новобудови в історичній частині історичного населеного місця повинні відбуватися на підставі історико-архітектурного опорного плану, який затверджений Міністерством культури. Не так все гладко і не так все хорошо, як воно повинно було б бути. Діло в тому, що будь-яка градостроїтельна документація, крім того, що вона повинна бути утверджена Міністерством культури, вона повинна пройти ще громадське обговорення, а також повинна пройти містобудівну раду і отримати одобрення. В 95-м году наша страна, ну, наверное, еще, скажем, делала первые шаги к развитию, скажем, демократии. Поэтому я помню эти обговорения в то время, они были очень формальны. На сегодняшний день, я думаю, что эти обговорения, они будут очень активны. И вот как, скажем, без... возможен конфликт, то есть, скажем, позиции Министерства культуры и жителей города.